землі, він казав мені на святій землі, яка ситуація, тому що у нас була можливість, там він по Старлінку, ми трошки спілкувалися. Я відправляла от якісь відео, вони там, звісно, не сильно в нього грузилося, якісь карти ваші, Олександр, що ви там, типу, ось так, кажу, яка бригада, там 80-та з тої сторони стоїть, отак, коротше, підерська. Ну, взагалі, оце відео не грузилося, просто картинки відправляла. Якби, я не знаю, я дуже вам вообще вдячна за те, що ви є просто. І за те, що ви створили, і за те, що ви є просто. Я ж кажу, що я просто вже, ну, я не знаю, може, якщо колись буде можливість, я не знаю, як закінчиться, я його шукаю, якби, але в мене та вся переписка, я його все зберегла, колись ми цей канал виставимо просто. Ми всі колись Цікаво, виставимо і всі колись скажемо, що наші рідні знайшлися. Та, Можливо, Це буде.